Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного військового поранено внаслідок ворожих обстрілів на сході України. За попередню добу противник 4 рази порушив режим тиші. Зокрема, з мінометів 120-го та 82-го калібрів атакував українські позиції поблизу Шумів. А неподалік Старогнатівки та Водяного бив з гранатометів і стрілецької зброї. На півночі Луганщини наші захисники знешкодили ворожий безпілотник. Про всі порушення повідомили представників ОБСЄ. Україна відзначає День Конституції. Щоб її ухвалити, депутати не виходили з сесійної зали майже добу. Через 23 години безперервних дебатів в ніч проти 28 червня 96 року 315 народних обранців таки проголосували за основний закон. Після цього в сесійну залу внесли синьо-жовтий прапор, і вперше у стінах Ради пролунав сучасний гімн України. Сьогодні з нагоди 25-ї річниці Конституції по всій країні відбудуться урочистості. О 10-й на площі Конституції в Києві піднімуть державний прапор і встановлять пам'ятний знак «Тризуб». Завершить святкування в Києві світлове шоу о 9:30 вечора. 450 нових заражень ковідом за минулу добу в Україні. Ушпиталили напередодні понад 500 хворих. 17 людей померли. Найбільше інфікувань у столиці. Від початку вакцинальної кампанії проти коронавірусу щепилися майже 1 900 000 українців. І майже 310 тисяч нових ковід-заражень виявили у світі минулої доби. Найбільше в Індії, Бразилії та Колумбії. На тлі поширення ковід-штаму Дельта стрімко зростає кількість хворих в Індонезії та Росії. Загалом із початку пандемії коронавірусом інфікувався 181 мільйон людей, одужали 166 мільйонів, померли майже 4 мільйони. В Україні поки що офіційно підтвердили лише 2 випадки зараження штамом Дельта. Утім, за словами лікарів, інфікованих може бути значно більше. Чи готова наша країна до нової хвилі, дізнавалася Анна Філь. Цього тижня в Україні офіційно зафіксували перші 2 випадки інфікування Дельтою. Їх виявили у людей, які повернулися з Росії. Кордони з сусідами поки що відкритий. Авіа і залізничного сполучення немає, а от автобуси курсують наповну. Наша знімальна група на одній з автостанцій Києва. Сюди щодня прибувають рейсові маршрути з різних російських міст. 5 часов ми границю проходили, автобуси там і на Молдову, і на Львов, і з Москви йдуть. Много людей їздять. Поки що єдине обмеження для росіян – негативний ПЛР-тест. Без нього в Україну не впускають. А от українцям на батьківщину в'їзд вільний. Та вже з 2 липня в'їзд в Україну стане жорсткішим. Усі, хто прибуватиме з Росії, Індії, Британії та Португалії, де вирує новий штам ковіду, здаватимуть тести просто на кордоні. Це будуть швидкі аналізи на антиген. ПЛР, зроблені за 72 години, вже не підійдуть. Безумовно, що міграцію населення ми не можемо зупинити повністю. І безумовно, що цей перелік країн, щодо яких будуть введені такі додаткові заходи, він буде переглянутий. Суворий карантин поки не запроваджуватимуть. Натомість у МОЗі вкотре закликають щеплюватися. Щоправда, наскільки ефективними будуть вакцини проти індійської дельти, поки що невідомо. Як будуть вакцини захищати від нових штамів, ми не знаємо. Імунітет наш, звичайно, буде добре захищати, вже відомо. Що, напевно, знаємо про дельту, цей варіант більш заразний за інші штами. Коефіцієнт розповсюдження десь біля 1,4-1,5 разів більше, ніж у звичайних штамів немутованих. Це значить, що одна людина здатна заразити більше людей. За спостереженнями європейських медиків, у хворих зі штамом Дельта рідше пропадав нюх. Частіше з'являлися нежить і біль у горлі. Також вірус вражає шлунковий тракт, можлива діарея. У найбільшій небезпеці – пацієнти з хронічними хворобами. Тяжесть заболівання ковідом зв'язана не штамами, а то, на яку почву попадає коронавірус. Якщо та слаблений імунітет болезнями хронічними, то чоловік буде боліти тяжіше. Хоча офіційних випадків дельти в Україні лише 2, скільки їх насправді – невідомо. У Національній академії наук не виключають, що дельта вже давно гуляє Україною. Але чи призведе це до нової хвилі заражень, поки що прогнозувати не береться ніхто. Можна було б робити якісь оцінки, якщо б ми знали, скільки зараз дельти в Україні є.
чи 0,1%, чи 5%. Це була велика різниця. Наразі у нас такої інформації немає. Новий ковідний сплеск медики і науковці чекають восени, адже це сезон усіх вірусних захворювань. Анна Філь, Ірина Діченко, Сергій Єрьомінко, Василь Мінощукова, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». У Чорному морі сьогодні стартують міжнародні військово-морські навчання «Сіврис-2021». Це наймасштабніші тренування за останні два десятиліття. Від України в них візьмуть участь 24 кораблі та катери, 17 літаків, десятки одиниць озброєння та військової техніки. Половину особового складу становитимуть саме українські військові, а радниками та спостерігачами будуть приблизно півсотні військовослужбовців із 17 країн світу. Докладніше далі. Такого в історії навчань «Сібриз» ще не було. 32 країни-учасниці, 5 тисяч офіцерів, 40 військових літаків, 32 кораблі. Одеса, саме тут відбудеться церемонія відкриття «Сібризу». А за кілька днів уздовж причалів морвокзалу вишикуються кораблі країн-учасниць. Це дуже правильно для повищення своєї боєготовності, оскільки ми як-то так вийшло, що не мирно живемо зараз. Это как-то красочно, что ли. Ну, все-таки Одесса – морской город, и я считаю, что это очень необычно и здорово. Те, що буде незвично, немає сумнівів, бо цього року це будуть наймасштабніші навчання країн-членів НАТО і партнерів Альянсу. На Чорне море вони з'їжджаються, щоб разом тренуватися і відпрацювати спільні міжнаціональні операції. Український флот учиться діяти за стандартами НАТО. Офіцери відточуватимуть навики ведення війни одразу у кількох напрямках. Це будуть бойові дії на суші з переходом у воду, водолазні навчання, протиповітряна і протипідводна оборона, пошуковування. Рятувальні роботи. «Сібриз» уперше провели 1997 року як спільний проект України та Штатів. Та цього разу демонстрація сили та солідарності надвидовищна. Своїх представників делегують із 6 континентів. Від найближчих сусідів Польщі та Болгарії і до Австралії, Канади, Японії та Південної Кореї. Сполучені Штати представлятиме знаменитий 6-й флот. Він відповідає за безпеку у Середземному морі. Росія ж один єдиний раз взяла участь у навчаннях через рік після заснування. А з 2008-го, від часу розширення та залучення більшої кількості країн НАТО, вважає «Сібриз» антиросійськими. Мовляв, це відпрацювання агресії проти Москви. Загалом рекордномасштабні навчання триватимуть майже два тижні. Маневри будуть масштабними не лише кількісно, а й географічно. В Одесі, Очакові, Дністровському лимані, Кінбурзькій косі та в дельті Дунаю. До Одеського порту одним із перших уже зайшли два грузинські військові катери – «Очамчирі» і «Діоскур». А в Чорне море вже ввійшов ракетний есмінець ВМС США USS Ross, який теж братиме участь у «Сібриз». Світлана Чернецька, Андрій Анастасов, Ірина Розова, телеканал «Інтер». Літак МАУ вимушено повернувся до Харкова після злету. Боїнг 737 з пасажирами на борту тримав курс на турецький Бодрум, але до двигуна потрапив птах. В аеропорту авіасудно оглянули, несправності не знайшли і за кілька годин відправили у рейс. Інша прикрість в харківському аеропорту спіткала пасажирів компанії SkyUp. Щоб забрати 215 людей, прислали борт на 189 місць. Зрештою, людей, яким забракло місць, відправили за рахунок компанії іншими літаками. Не хватает мест на борт самолета. Я еду, покажу. Самолет уже улетел. Авиакомпания SkyUp. Мы качаемся уже минут 40 точно. Директор к нам не выходит, обратную связь никакой не дает. До 9 зросла кількість загиблих внаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З-під руїн дістали тіла іще 4 мешканців. Я нагадаю, минулого четверга в окрузі Майами-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під завалами досі перебувають понад 1,5 сотні людей. До інших їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників з Ізраїлю та Мексики. У німецькому місті Хорнбад-Майнберг обвалився балкон багатоповерхівки. Там саме була молодіжна вечірка. На майданчику одночасно прибували до 10 гостей. 5 з них серйозно травмовані. Одна людина в критичному стані. До спецоперації залучили 70 рятувальників. Попередньо не витримала навантаження дерев'яна підлога балкона.
Китайська космічна агенція оприлюднила відео із марсоходом «Чжужун». Він висадився на червону планету всередині травня. Апарат наразі досліджує марсіанську рівнину «Утопія». На відміну від роботів НАСА, цей марсохід оснащений також сканером і здатний відшукувати воду або кригу під поверхнею. І поки що це все. Наступний випуск «Відео 8». Тоді побачимося. До зустрічі.